Для Івана Авраменка, наймолодшого вихованця Андрія Яковлєва, участь у двох поспіль турнірах стала, на його думку, найбільш вдалою. Десятирічний спортсмен розповідає, на чемпіонаті Європи провів два поєдинки, один виграв, інший програв. Під час рейтингового турніру потрапив до фіналу, але програв. У підсумку до бронзи додав срібну медаль. Ходять змагання, я навчився, що потрібно дратися до кінця. Під час цих змагань я зрозумів, що потрібно битися до кінця. Це потрібно завжди робити, тому що програв буквально на останній секунді. І на Європі, а згодом на турнірі не було слабких суперників. Тому це для мене певний досвід. Золото рейтингового турніру у ваговій категорії до 45 кілограмів у Талліні виграв Максим Манінков. Чемпіон світу 2019 року серед кадетів разом із перемогою також здобув ліцензію для участі у майбутньому чемпіонаті континенту серед юніорів. Я в перший раз взагалі був в Талліні, поэтому... Я вперше був у Талліні. Нового багато чого було. Погода там своєрідна. Після 30-градусної спеки в Запоріжжі там ходили у теплих речах, адже було близько 15 градусів та було доволі прохолодно. Загалом турнір для мене був неважким, швидше тренувальним перед чемпіонатом Європи, але змагальна практика мені не завадить. Два тижні, аби попрацювати над помилками, матиме 22-річний майбутній магістр Запорізького національного університету Тарас Мальченко. Спортсмен продовжує поєднувати навчання за фахом юриста і заняття спортом. Каже, у столиці Естонії планував медаль вищого ґатунку, ніж бронза. Виправити ситуацію спробує у Туреччині, де наприкінці вересня відбудеться ще один рейтинговий турнір класу G1. Були націлені на золото. Були націлені на золото, грамотно підходили у підготовці з планування боїв. Але вийшло так, що тактика, яку обрали із тренером, спрацювала не повністю. Загалом провів три поєдинки. Перший виграв у свого товариша у збірній Василя Котяша, потім подолав опір представника Нідерландів, а у півфіналі програв спортсмену зі Швеції. До речі, шведа я перемагав у 2019 році. Цього разу не вийшло. Всі ростуть, всі тренуються, роботи, тренуру. Всі зростають, тренуються, їздять світом. Варто відзначити успіхи всіх медалістів останніх змагань. Протягом останнього року всі регулярно здобувають призові місця на престижних змаганнях. Особливо відзначу прогрес Максима Маненкова, який перейшов до більш дорослої вікової категорії. Якщо він спочатку був 30-м у світовому рейтингу серед юніорів, то зараз упродовж півроку піднявся на 13-ту сходинку. Отже, продовжуємо працювати. Валентин Пересипкін, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.